У добрім ранку надихає все, бо виключно добрим робимо його саме ми. Тільки розгледівши красу поруч із собою, ми здатні змінювати світ, наповнювати його, вкладаючи любов у кожну дію, ми наче малюємо світанок власноруч. Краса, що завжди поруч, стає путівником у наші нові подорожі. Найважливіші подорожі у глибини самого себе.